Пиріжки, тістечка, корової, ляльки-мотанки та браслети – це далеко не весь асортимент, який представляли професійно-технічні заклади області. Кожен виріб виготовлений з любов'ю та вірою у перемогу. Тому у всьому – український колорит та символіка. Така тенденція спостерігається навіть у сфері манікюрного мистецтва. На манікюр підходять дуже багато людей. Хочуть, ну, я не знаю, хочуть допомагати учасникам АТО. Нам потрібно якнайбільше зібрати грошей. Ми стараємося багато чого зробити, але найбільше просять нас зробити герби України, прапори. Попит на ярмарку розпродажу був не лише на смаколики та яскравий принт на нігтях. Популярністю користувалися й товари для справжніх українських господинь. Попит найбільший був на рукавички, які ми діти своїми руками виготовляли, і рукавички виготовляли, і вишивка на рукавичках була, це все було зроблено своїми руками, дуже швидко розібрали. Так само великий попит був на прихватки для кухні, і ці фартушки також купляли. Допомагати будуть не лише вилученими коштами, а й готовою продукцією. Учні Ярмолинецького професійного ліцею продемонстрували буржуйки власного виробництва. Ми виготовили 4 види цих буржуйок. Буржуйки на твердому паливі, що можна дровами опалювати, і буржуйки, якими можна опалювати відходами мастил, дизельного палива, в місцевості, де немає дров, де, може, бійці міняють позиції, що вони не можуть заготовити дрова. На роботу витратили кілька днів. Незабаром буде нова партія, яку відправлять на схід. Зараз виготовляються дипломні роботи. Буквально до кінця місяця учні виготовляють, випускаються теж. Виготовляють буржуйки на жидкому паливі, щоб можна було передати туди бійцям, щоб вони могли зігрітися. Та попри таку велику кількість продукції, комерційна конкуренція не відчувалася, адже всі були об'єднані однією метою – допомогти захисникам України. Кожне життя, яке зараз на сході, для нас дороге. Кожна людина, яка там, вона захищає не тільки себе, а й всю Україну. Тому це важливо і для кожного, і навіть якісь маленькі кошти теж важливо. Скрутно всім зараз, скрутне становище в державі, але все ж таки ми ділимося всім, що є, і хочемо, щоб наша армія була нами підтримана. Спільними зусиллями вдалося зібрати більше 18 тисяч гривень. Кошти розподілять між різними бригадами. Це і 79-та легендарна бригада. Вони просять допомогти в придбанні тепловізора. Ми якусь частинку грошей їм передамо. Це і наша рідна 8-ма бригада Хмельницька. Теж будемо вручати їм допомогу в вигляді і тих буржуйок, і одягу, який пошиваються в майстернях учнівських в наших училищах. Під час проведення акції до організаторів зателефонували волонтери. Кажуть, військові сьогодні потребують пристроїв для автономного електроживлення, які виготовляє Шепетівський професійний ліцей. Тому вже налагоджують співпрацю з освітнім закладом на постачання такої продукції у зону АТО. Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.